З Лондона до Львова велосипедом. Том Хашемі планує подолати близько 2000 кілометрів на двоколісному. Все, аби зібрати кошти на розмінування українських територій. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Маршрут чоловік обрав не випадково, адже він генеральний директор компанії, яка працює і у столиці Британії, і у нашому місті. Перша ціль – зібрати 20 тисяч фунтів, що достатньо, щоб видалити близько 40 нерозмінованих мін, снарядів і уникнути шкоди, яку вони можуть завдати. Ці кошти збираються через фандрайзингову платформу. Ще одна ціль більш політична, адже хочу привернути увагу британських посадовців та політиків до України. За словами Тома, проблема із замінуванням українських територій, від яких часто страждають діти, зачепила його особисто, адже сам має 5-річного сина. Велосипед, яким чоловік проїде цілу Європу, розфарбують в кольори українського та британського прапорів. У поїздку Том вирушить вже 28 квітня, а відстань з Лондона до Львова планує подолати за 14 днів.